Благовіщення Пресвятої Богородиці. Проживаючи при храмі, Діва Марія проводила весь свій час у молитві, читанні Святого Письма і рукоділлі. Коли ж вона досягла 14-річного віку, їй належало залишити храм, тому що зазвичай дівчата цього віку повинні були брати шлюб. Думка про шлюб, про земне кохання мала здаватися неможливою для пренепорочної діви, яка стала небаченим доти на землі втіленням духовності та чистоти. Тим часом діві належало стати матір'ю. Божественним промислом мали скластися такі обставини життя Пресвятої Діви, в яких би дівоцтво її залишилося непорушеним, і в той же час народження від неї Христа здавалося б юдеям справою природною. Пресвята Діва оголосила первосвященникам храму, що вона від народження присвячена Богові, і дала обітницю йому назавжди залишитися дівою. Первосвященники здивувалися цьому, оскільки намір цей був незвичайний і новий для ізраїльської дівчини. Крім того, це створювало для них певну проблему. З одного боку, вони не сміли дозволити Марії після досягнення повноліття залишатися при храмі. З іншого, не наважувалися силою примусити її до шлюбу. Обтяжені невідомістю, як бути, вони нарешті стали просити у Бога, щоб Він сповістив їм свою волю. Після спільної молитви священників, первосвященник увійшов за завісу храму і там побачив ангела Господнього. Ангел сказав первосвященникові: «Захарія, збери неодружених мужів роду Юдиного з дому Давидового. Нехай вони принесуть з собою свої жезли, і кому Господь покаже знамення, тому ти й вручиш діву, щоб він став хранителем її дівства». Тоді Захарія скликав до Єрусалиму чоловіків з усіх сторін землі ізраїльської. Тим часом наблизилося свято оновлення храму, на яке зібралося безліч люду і також мужі з роду Давидового, про яких говорив ангел. Первосвященник зібрав жезли всіх цих чоловіків, вніс їх до храму, промовивши молитву: «Господи Боже, покажи чоловіка, гідного стати обручником діви». Коли первосвященник увійшов за жезлами в святилище, він побачив, що всі жезли залишилися такими, як і були, а один жезл розквітнув. Цей жезл належав родичу пречистої Діви Марії, праведному 80-річному старцю Йосифу. Крім того, що жезл розквітнув, на ньому сиділа голубка, яка злетіла в повітря і почала кружляти над головою Йосифа. Так відбулося знамення, яке вказало первосвященникові на людину, призначену промислом Божим, бути хранителем Діви Марії. Первосвященник подав жезл Йосифові і сказав: «Ти приймеш Діву і оберігатимеш її». Йосиф заперечив, що в нього є вдома дорослі сини, що він стане посміховиськом для людей, якщо візьме до себе в дім таку юну дівчину. Але первосвященник зумів вмовити його не противитися Божій волі. І тоді сталося заручення. Старець Йосиф був нащадком Давида та Соломона. Це була людина твердої, праведної, щирої вдачі, скромна, уважна, працьовита. За переказом, пречиста діва була дуже засмучена рішенням священників. Важко було їй розлучатися з храмом.
Але їй було откровення від Бога, щоб вона не боялася йти в дім Йосифа, праведного старця і обручника. Йосиф був призначений їй не як чоловік, а як хранитель її святині і дбайливий її служитель. Збоку всі повинні були думати, що Марія та Йосиф живуть у звичайному шлюбі, тоді як її дівство залишалося, як і раніше, непорушеним. Йосиф був теслою і жив у Галілеї, в маленькому містечку Назарет, куди й вирушив з Пресвятою Дівою після заручення. Оселившись у Назареті, Діва Марія не змінювала способу життя, до якого звикла в Єрусалимі, як і раніше молитви і рукоділля ділили між собою весь її час. Аж ось якось під час читання і молитви Пречиста Діва почула голос небесного посланця: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками!» Пресвята Діва не була налякана явленням ангела, до цього вона звикла з дитинства, коли ангел приносив їй їжу в Єрусалимському храмі. Але самі слова його збентежили її, бо досі жодна людина не була названа благодатною. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же це станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе, тому й народжуване святе наречеться Сином Божим». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. І тоді відбулося таємниче, дивне, непорочне зачаття, і зійшов на неї Дух Святий, і освячена, осяяна ним благодатна Марія зачала в ту мить небесного Сина. Зберігаючи від усіх, навіть від Йосифа, провіщену ангелом таємницю, Пресвята Діва хотіла поділитися нею з близькою їй людиною. Тому вона вирушає до Єлисавети, дружини священника Захарії, яка була її старшою родичкою, і після смерті батьків Марії найближчою людиною. Не знаючи проявлення ангела Марії, Єлисавета зустрічає її, однак, тим самим надзвичайним привітанням, яким звернувся до неї ангел: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї! І звідки мені таке щастя, що прийшла мати Господа мого до мене?» При святій Діві стало зрозуміло, що таємниця її вже відкрита Єлисаветі самим Богом. Крім того, вона дізнається, що безплідна і літня Єлисавета також готується стати матір'ю. Немовля, якого Єлисавета носила вже 6-й місяць, прийшло в надзвичайний рух і радісно заграло в утробі її, як тільки Марія, що увійшла, мовила своє привітання. Так святий Йоанн Предтеча, будучи ще в утробі Єлисавети, вітав Христа і його Пресвяту Матір. Здивування Марії змінилося радістю від розуміння того, що час пришестя Месії і визволення Ізраїлю вже настав. І сказала Марія: «Величає душа моя Господа,
і зрадів дух мій у Бозі, спасі моїм. Бо зглянувся він на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я його». У цьому урочистому гімні Пресвята Діва славить всемогутнього Бога. Вона радіє покликанню своєму бути матір'ю Месії. Вона пророчо передбачає, що за цю милість до неї Господа її прославлятимуть і величатимуть усі народи, що милість Божа буде простягатися й на всіх, хто боїться Його, усіх, хто шанує Його, святе ім'я, що зневажені й гнані світом послідовники Його переможуть, що сильні й гордовиті, горді своїм розумом, і ті, що сподіваються лише на земні блага, будуть відкинуті і пізнають суєтність свого уявного багатства. А смиренні, ті, що покладають все своє сподівання на Бога, будуть прийняті та звеличені. Пробувши близько 3 місяців біля Єлисавети, Пресвята Діва повернулася до Назарету в дім свій. Так Старий Завіт доживав уже останні дні, і потаємно, нечутно наближалася інша пора, яка мала розпочатися з Різдва Христового.